непряме відношення до протиповітряної оборони, але все-таки ви військовий, дуже нам цікаво почути вашу думку. Наскільки важливо загалом для України і наскільки надихає всіх військових, зокрема вас, те, що Україна першою в світі збила гіперзвукову ракету «Кинжал». Офіційно про це заявляє командування повітряних сил. І це означає, що російський міф про російські ракети «Кинжал», які неможливо збити, був на днях розбитий повністю. Це не може не тішити, що наше ППО дійсно працює якісно. І є хлопці-професіонали своєї справи, які першими в світі, як заявив командуючий, збили ракету «Кинжал». Тому з вірою в Україну, з вірою в українське ППО працюємо. Ну і перейдемо, пане Романе, до запитань уже більш таких не повітряних і не протиповітряних, а земних, наземних. Те, що стосується вашого підрозділу, Бахмут, так, бахмутський напрямок. Не можемо вас не запитати про ось те відео, яке ми побачили напередодні увечері, про обстріл запалювальними боєприпасами західних околиць Бахмуту. Некоректно, напевно, говорити фосфорні боєприпаси, тому що фосфорні – це саме підвид запалювальних, і фосфорні навряд чи були використані, але все-таки запалювальні використовували росіяни на днях, і ми бачили ці кадри, ці пожежі жахливі. Що ви можете сказати, які наслідки для військових саме має цей обстріл запалювальними боєприпасами західних околиць Бахмута? Ми з батальйоном «Свобода» зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Хлопці з 4-ї бригади і з інших підрозділів зараз стоять на бахмутському напрямку. Це титани і дійсно справжні воїни України, які стоять за Україну, стоять за Бахмут. В спілкуванні, що вони нам говорять, що зараз дуже кацапи дуже активізувалися, і всі ті заяви, що вони там нібито там щось в них не вистачає боєприпасів, чи то вони там намагаються щось якісь відходити, це все бутафорія і фейк. Кацапи валять зараз до цього, чого можуть. Кріпко дуже накривають артою, дуже накривають близькобійної артилерії, це АГС, СПГ. Дуже кріпко накривають мінометними обстрілами. І ніякого, як такого дефіциту боєприпасів не спостерігається. Валять до цього, чого можуть. Знищують просто квартал за кварталом населений пункт, як Бахмут, і як населений пункт, які що поряд з Бахмутом, його в принципі зараз не існує, як в нормальному розумінні. Накривають з усього, чого можуть, і всім, чим попадає під руку. Знищують поквадратно, знищують покілометрово, квадратними кілометрами, просто випалюють землю. Після одного такого артилерійського обстрілу кацапського залишається, власне, там в ділянці від десь порядка 300 квадратних метрів до кілометра квадратного. Залишається просто випалена земля, воронка, і, власне, після того нічого немає. Кацап – це та істота, яка все їхнє існування – це якісь загарбницькі дії. Тільки загарбницькі не в нормальному розумінні навіть якихось там середньовічних людей, а, власне, просто знищення. І зараз відбувається, в принципі, як геноцид української нації. Ми маємо, власне, вистояти, відбити цю всю погань і просто знищити цю недоімперію, пройтися по тому Кремлю парадним маршем. Безперечно, окупанти зараз намагаються втілити так звані цілі цієї спецоперації, яку розпочав Путін, і захопити Бахмут до 9 травня. Але, знову ж таки, повертаючись до заяв Пригожина, і спочатку перед тією заявою, яку він опублікував про нібито вихід з Бахмута, він показав на відео величезні втрати з боку саме вагнерівців. Тож, що ви можете сказати, які втрати з боку росіян відбуваються от саме в Бахмуті щодня? Власне, ні для кого не секрет, що ці вагнера були знищені більше, ніж на 80% ще там декілька місяців тому. І ми, перебуваючи на позиціях з батальйоном «Свободи» і з побратимами з бригади, і з іншими хлопцями з інших підрозділів, дуже кріпко до того доклали своїх зусиль і свою руку, щоб ці стало на цьому світі, власне, менше. На жаль, кацапів їх насправді дуже багато. Перепрошую. І мобілізаційний ресурс у кацапі дуже великий. Зараз вони туди постягували і тих чмобіків, і подотягували там, збили в одну кучу вагнеров, тих недобитків, кинули їх, власне, в останній бій. Вони навіть там свої
дешевешні якби підрозділи, і тих подокомплектовували із чмобіків. Тому говорити про те, що там якісь аси і профі, дуже складно. Вони просто валять артові, валять сталь і метал. Воно в них старе радянське, але воно, на жаль, стріляє, воно б'є по нашому місту. Бахмут, воно, власне, б'є по нашій країні. Ті всі заяви Пригожина, що вони там вийдуть звідкись, кудись. Ну так якщо вийдуть, так вперед, нехай забираються звідси ці свинособаки, да й валять до себе. Нехай там порозстрілюють своїх тих покидьків, які зараз вже понаформовували там десь в Кацапі і в себе там під десяток різних цих терористичних ЧВК своїх незрозумілих. На мою особисту думку, поки що немає ніяких підтверджень джерел, звідки де це особисті мої роздуми, що ті дії, які відбуваються зараз в Кацапі, що вони там понаплоджували там вже під десяток цих ЧВК, то йде, знаєте, кожен царьок намагається зробити собі як армію. І відповідно, якщо кожен царьок намагається зробити собі армію, то армія держави, вона є неефективна і вона не працює. І власне, якщо ми підрахуємо втрати кацапської армії безпосередньо на Бахмутському напрямку, Бахмут вони штурмують, нагадаю, з липня 22-го року, то втрати там більше 100 тисяч, ну це і 200-ми, і 300-ми, то менше з тим, втрати під 100 тисяч, це більше, ніж середня армія в Європі. В Європі середня армія порядка 50 тисяч вся повністю, там тільки втрат сотня. Ніхто не рахує їх ні за що просто. Це вони покидьки є, і держава їхня, якщо то можна назвати так, то держава вважає їх всіх покидьками. І для них снаряд він дорожчий, ніж життя їхнього ж, нехай загарбницького, але все ж таки якого-не-якого, якщо так можна сказати, військовослужбовця. Хоча дуже важко сказати, дуже важко їх так назвати. Йому Бахмут... Пане Романе, хотів би ще запитати про, в нас залишається хвилина часу, хотів би запитати ще про погоду. Знаємо, що попередні кілька тижнів, скажімо так, дехто говорив навіть, що контрнаступ відтерміновується через погоду, але будемо не про це. Саме конкретно станом на сьогодні, на вашому напрямку, як погода впливає на маневрену оборону з можливостями контратак локальних і наскільки зараз сьогодні вже земля підсохла? Земля зараз трошки підсохла, але я ще раз повторюся, ми з батальйоном «Свобода» зараз на бойовому злагодженні. Хлопці ті, що там, я б не хотів зараз розголошувати всю інформацію, як відбувається і яка підготовка йде в них. Працюють, і вони намагаються зробити все можливе, щоб і місто було, і країна була. Ми, в свою чергу, готуємось, доотримуємо все потрібне. Щиро сподіваюся, що озброєння, яке має до нас потрапити, воно все ж таки до нас потрапить, новітнього натівського зразку. Хлопці, які є з ним працювати, вміють. Хлопці є і вміють працювати. Ну, а далі будемо чекати наказу і висунемося тоді, коли потрібно, і туди, куди потрібно.